Папа Римський подорожує Азією. Першим пунктом його візиту стала Шрі-Ланка. У Коломбо, найбільше місто цієї країни, він прибув учора. А сьогодні відслужив там урочисту месу. Місцеві віряни з великим ентузіазмом зустріли понтифіка. Його служба відбулася на набережні, де зібралися близько мільйона християн. У Коломбо Папа Римський канонізував першого святого Шрі-Ланки. Мешканців цієї країни він закликав до єднання. Невдовзі понтифік вирушить на Філіппіни.